Вибух на сотні мільйонів доларів на мисі Канаверал. Кілька годин тому сталася низка вибухів на космодромі. Ракета Falcon 9 розірвалася просто на стартовому майданчику серед підготовки до запуску. Вона мала доправити на Міжнародну космічну станцію супутник для інтернет-зв'язку та передавання телевізійного сигналу. Ударна хвиля була така потужна, що нею струсунуло будівлі на відстані кількох кілометрів. На космодромі ніхто не постраждав, а от ракета з супутником за 200 мільйонів доларів геть знищені. Нагадаю, Falcon 9 – це перша в історії космонавтики ракета-носій багаторазового використання, що здатна доправляти супутники на орбіту. Її застосування дало змогу здешевити космічні перевезення.